Приїжджаєш, і це шок. Просто ти дивишся, як дахи будинків все затоплено. Ну, просто ти розумієш, що це ціле людське життя і просто все змило. 23-річний волонтер Валерій Чабан разом із командою повернувся з Херсонщини. Туди, розповів, возили гуманітарку і допомагали місцевим усувати наслідки підриву Каховської ГЕС. Ми зв'язалися з нашою херсонською частиною команди, хлопці, які там постійно на місці ремонтують дахи, вікна вставляють після вибухів. Переговорили з ними і вирішили, що потрібно їхати туди, щоб допомагати доставити допомогу людям та викачувати воду з будівель. Закінчили відкачку води. Підвал сухий, то там навіть стояти можна. До цього був майже повний. Валерій Чабан розповідає, як почуваються місцеві. Стараються більшість триматися. Якось групуються, підтримують один одного, допомагають. Бо ми ось приїздили, наприклад, роздавали воду в одне із сіл. І люди чітко знають, хто де живе. Де, наприклад, живе дід, який не чує або не добачає. Тобто кажуть, зайдіть до нього, занесіть йому, будь ласка. Вітя! Да, Вітя. Іди поманеньку, йди. Добрий день. Добрий день. Ми вам тут чуть-чуть принесли води якихось тушонок. Куди вам поставити? Ми тут на стілом ставимо, так? Да? Воду, консерви та засоби гігієни від польських колег і американських фондів привіз Валерій Чабан разом із командою жителям Херсонщини. Говорить, чому у затоплених селах зраділи найбільше. Саме більша потреба була – це вода. І в більшості, наприклад, коли приїжджаєш до людей, вони просто радіють, що ти приїхав. Це присутність. Тобто вони розуміють, що людям не все одно, що люди пам'ятають, підтримують і приїздять самі. На Херсонщину Валерій Чабан виїхав наступного дня після повідомлення про підрив росіянами Каховської ГЕС. Пробув там, розповів, 5 днів. Кожна поїздка додає такого стимулу і розуміння, що все-таки ти робиш правильні речі, що ти рухаєшся в правильному напрямку, і це стимулює робити більше і більше. Волонтерити Валерій Чабан почав від 24 лютого минулого року. Тоді, каже, разом із братом заснував благодійний фонд «Вільні люди». Говорить, чому обрали таку назву. Ми вільні люди, ми до цього йдемо і ми ними будемо. Цього тижня, розповів волонтер, знову планує поїздку на Херсонщину. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.